Асамблея діячів культури продовжує вирішувати долю країни. Можливо, Євгену запропонувати роль як речника, оскільки він насправді є медійне обличчя, людина Майдану. Що думає відомий галерист про сучасних реформаторів у сфері мистецтва? Тобто, якщо цю асамблею перемістити за границі Міністерства культури, це нормальний дискусійний клуб молодіжі. Вилами по воді або мистецтво Ебро – майстер-клас тільки в Арт-Сіті. Все достатньо просто. Но выглядит как волшебство. То есть занимаюсь этим даже больше 2 лет. Каждый раз, когда я получаю вот такой оттиск с воды, он меня все равно потрясает и удивляет. То есть я думаю, как это возможно?